Замість ще однієї хвилі мобілізації жителям Тернопільщини в обласному військкоматі пропонують працевлаштування. Бути чи не бути ще одному призову до лав ЗСУ, там кажуть, поки невідомо. Ви чули заяву і президента України, що за необхідністю і в разі подання клопотання від Генерального штабу Збройних сил України можливо проводитись чергова сьома черга часткова мобілізація. Але на сьогоднішній день є дуже потужна альтернатива непроведення чергової черги мобілізації. Це відбір на військову службу за контрактом. Додатковою мотивацією для цього може стати розмір грошового забезпечення. Відтепер контрактники будуть отримувати щомісячно більше 7 тисяч гривень. Молодший лейтенант буде отримувати в районі 10 тисяч гривень, солдат, водій, електрик, радіотелефоніст будуть отримувати від 7 тисяч гривень і більше. Це без врахування ще деяких невеликих нарахувань, тобто менше вже отримувати не будуть. Військовослужбовці за контрактом раз в рік, крім тої заробітної плати, що вони отримують для вирішення соціальних побутових проблем один раз в розмірі грошового забезпечення. Тобто, крім зарплати, він ще отримує в розмірі заробітної плати матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових проблем. Також при вибутті у відпустку отримує кошти на оздоровлення, також в розмірі однієї заробітної плати. Одна із привілеїв, які отримують військовослужбовці за контрактом, це безкоштовне навчання у вузах здобуття вищої освіти, заочна форма навчання. Контракт складатимуть на термін від 3 до 5 років. Серед вимог – повна середня освіта. Головний військовий комісар області каже, від того, як пройде зарахування на контрактну службу, залежить і масштаб чергової мобілізації. Зарахування тих людей, які на сьогоднішнього дня, фактично, можемо сказати, да, ті, які зараховуються на військову службу за контрактом, автоматично знижується планове завдання по мобілізації. Тобто оці контрактники, вони автоматично зараховуються в планове завдання по мобілізації. Так, це для всіх областей. Нагадаємо, сьома черга мобілізації має замінити тих, кого призвали за четвертою рік тому.